Росія дбає не про постійне населення півострова, а про реалізацію своєї неоколоніальної політики, в рамках якої Росія переселила на Кримський півострів у порушення міжнародного гуманітарного права, за оцінками різних експертів, до 800 тисяч власних громадян. А також вона дбає про задоволення своїх військових потреб в контексті подальшої мілітаризації Криму. Ну а вот оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов дал поручение принудительно выкупать водные в Крыму ресурсы, которые находятся в частной собственности, в случае, если владельцы отказываются предоставлять к ним доступ. Давайте послушаем. Якщо є якісь технічні питання, нерозуміння з власниками, значить включайте прокуратуру, приймайте рішення відповідно. Водопостачання – це спільна справа, вода – це для всіх, а не власність. Не буде жодної свердловини, яка не дає можливості подати воду людям, особливо в період надзвичайної ситуації. Якщо відмовляються, приймайте адміністративне рішення про примусовий викуп, якщо був такий викуп. Александр, вот исходя из той информации, которая у нас есть, можем ли мы очертить стратегию, по которой сейчас действуют оккупанты, и как он будет решать вопрос воды в Крыму? Ну, розумієте, я тут погоджуюсь з тим, що казав Роман Петрович про те, що це в нас більше піднімається інформаційно, там все-таки це менше. Я думаю, що зараз якісь варіанти є на порядку денному. Хтось говорить там же ж про те, що може бути опріснювачі встановлені для морської води. Ну це дуже дорого. Там шукають гроші чи думають шукати, мабуть. Потім, бачите, викликають, значить, дощі. Літак пригнали, Як-42, який відповідно буде. Тобто, ну, якісь варіанти щось шукають. Тому що, якщо це дійсно так, то, звичайно, ви розумієте, про Україну, про Київ згадають там потім. В першу чергу є влада, так звана влада, так, в анексованому Криму, не визнана Україною, до якої будуть ці претензії. І вони, звичайно, мають щось дати, щось сказати. А в них поки що немає що сказати. Ну, поки що вони претензії пред'являють Києву. А от претензії, да. А нехай, ви чули хоч раз, я от завжди представників української влади питаю. Кажу, є офіційне звернення від Російської Федерації про те, що вони потребують водопостачання для Криму з боку України. Ну, воно є чи його нема? Ну, поки не просили. Нема, да. То якщо вони не просять, якщо немає таких офіційних звернень, ми маємо реагувати на повідомлення в ЗМІ, чи ми маємо реагувати, я маю на увазі державні органи. Ми то можемо реагувати емоційно, все. А державні органи, вони мають. Нехай Російська Федерація визнає окупацію, ну, визнає, що вони держава-окупант, звернуться до нас і скажуть, що ми, як держава-окупант, незважаючи ні на що, не можемо забезпечити водопостачання в Криму. Тому звертаємося до вас по допомогу, фактично. На що вони, очевидно, не пойдуть. Ну так, але тоді це можна було б розглянути, вирішити питання. Хоча ж, як кажуть експерти, є проблеми з Північно-Кримським каналом, чисто технічні. Да, технологічні з ним є, так. Це вже питання більше технічне. Но они же апеллируют к ООН. И пытаются преподнести ситуацию в Крыму как гуманитарную катастрофу, чтобы Украина приняла политическое решение и сама подала воду в Крым. А ви розумієте, що тут ситуація в тому, що ми теж апелюємо до ООН, і є резолюція відповідна 2014 року про те, що ООН засуджує фактично анексію Криму і визнає український суверенітет і територіальну цілісність в межах визнаних кордонів, які визнала і Російська Федерація, в тому числі і визнала суверенітет української влади на території Криму. Тому, якщо ми вже апелюємо до ООН, то Україна може апелювати до цієї резолюції і сказати, що, шановні, ну от у нас теж є резолюція, тоді йдіть звідти, і українська влада буде вирішувати там спільно з місцевою владою, яку беруть люди, або буде в відповідному порядку ця влада призначена, буде вирішувати питання, зокрема, і водопостачання, і вирішить, я переконаний.